Християни західного обряду сьогодні святкують Різдво. Розпочинають день з богослужіння. Всією родиною віряни збираються до церкви. А тут, окрім традиційної літургії, співають колядки і вітають з одним з найсвітліших релігійних свят. Відзначають Різдво християни 3 дні. Перший – переддень Різдва чи Свята Вечеря. Зі сходженням першої зорі вся родина сідає за стіл, на якому 12 пісних страв. Повечерявши, можна і колядувати. Колядують і щедрують аж до Богоявлення, а святкують його віряни західного обряду 6 січня. Цьогоріч в Україні 25 грудня вперше стало офіційним вихідним днем. Дуже добре, що зробили, тому що спокійно люди і керівники підприємств спокійно можуть відпускати людей і можуть не планувати роботу на цей день, тому що на кожній роботі теж є план, треба зробити. Це прекрасно. Я так сама подумала, нащо нам уже 2 травня? Нехай і там, і по Україні, і в Києві, повсюду є католики, нехай попразнують. В цей день святкуємо саме прихід нашого Спасителя Ісуса Христа в тілі, втілення. Він стався людиною, прийняв нашу подобу. І всі християни традиційно розпочинаємо колядувати, тобто коляди, які використовуємо і в літургії, і на богослужіннях, і по домах, коли ходимо один до одного колядувати, приносити ту благу звістку про прихід Христа на землю. Колись тоді давно, 2000 років, але зараз, тобто цю радість приходу Спасителя нашого на землю ми несемо всім людям. Віфлеємський вогонь миру передали Ужгородському Христово-Здвиженському собору закарпатські пластуни. Вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа, привозять в Ужгород щороку напередодні Різдва. Волонтери доставляють його в різні країни Європи. В Україну полум'я привезли з Віденського собору. Віфлеємський вогонь миру крокує від храму до храму в кожній області. 3-й рік поспіль символ миру передають і на схід України, в зону проведення АТО. В Ужгородському кафедральному греко-католицькому собору вогонь миру палатиме цілодобово аж до 20 січня. І вже 10-й рік ми передаємо цей вогонь також не тільки по Україні, в церкви, в школи, в інтернати, людям на церкви, в церкви, на парафії, але й передаємо українським громадам в країнах діаспори проживання. Це майже вся Європа, це Америка, Аргентина, це навіть такі цікаві країни, як Південна Африка, чи Кенія, чи Кіпр, де живуть українці, з якими ми тримаємо контакт. Вифлеємський огонь, який символізує оту зірку, яка була запалена, яка запалилася, коли народився Христос, показала дорогу до Христа пастухам, східним мудрецям, царям. Цей також вогонь символічно повинен показувати нам дорогу до благочестивого християнського життя. Черги біля пунктів пропуску на Закарпатті майже зникли. В останні тижні водіям вантажівок доводилося чекати від 10 годин, а подекуди і більше доби. Тепер же біля пункту пропуску Ужгород близько десятка вантажних автомобілів, а легкових у черзі немає. До цього призвели 2 фактори. На період свят європейські компанії припинили логістичні операції, тому вантажівки за кордон не їдуть. А українські прикордонники для пропуску туристів почали працювати у посиленому режимі. Чубський і Мукачівський загони задіяли додаткові наряди. До закінчення зимових свят пункти пропуску Солотвино, Дяково, Лужанка і Вилок працюватимуть цілодобово. Пункт пропуску Косино діятиме із 8 до 20 години, а Дзвінкове – із 9 до 17. Крім того, за потреби вантажну смугу пункту пропуску Ужгород прикордонники планують використовувати для пропуску туристичних автобусів. В Україні у рамках судової реформи ліквідують 142 місцевих загальних суди і утворять 74 окружні. Таке рішення прийняла Вища рада правосуддя. На Закарпатті це стосується лише одного органу. Згідно із рішенням, передбачена ліквідація Ужгородського міськрайонного суду. Натомість буде утворено Ужгородський окружний суд Закарпатської області. Він почне діяти після того, як рішення Вищої ради правосуддя ухвалить президент України. У відомстві очікують, що глава держави підпише документ до 31 грудня. В Ужгороді патрульні влаштували погоню за порушником. На вулиці Гагаріна поліція намагалася зупинити водія БМВ, який їхав зустрічною смугою. На вимогу патрульних водій не реагував, автомобіль заблокували і зупинили на сусідній вулиці Українській. Під час поверхневої перевірки в машині знайшли предмет, схожий на пістолет. За порушення правил дорожнього руху складений адмінпротокол, а деталі щодо зброї з'ясовують слідчі.
Незаконно зрубані ялинки шукали в Ужгороді патрульні поліцейські. Правоохоронці влаштували рейд ринками, щоб перевірити, чи усі дерева мають відповідні чіпи. У кількох продавців їх не було, але штрафувати їх не стали, а лише провели профілактичні бесіди. Крім того, на жодному із ринків поліцейські не виявили продажу піротехнічних засобів. У патрульній поліції нагадали, що за самовільну вирубку ялинок передбачені як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, а незаконна торгівля піротехнічними засобами карається штрафом до 1700 гривень. Нічого штучного і жодних заводських товарів. Тільки ручна робота із натуральних матеріалів. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту пройшов дводенний новорічний ярмарок. Все, що зроблено руками із справжніх матеріалів, це супер. Я тільки даю авторській роботі перевагу. Новорічно-різдвяний період – час особливого настрою з вірою в диво. Дід Мороз чи Санта-Клаус, сніговик, чобіт для подарунка, ялинка, шишка, мандарин – речі, які асоціюються з Новим роком. На ярмарку представлена продукція, яка ще більше надає святам атмосфери новорічного дива. Пропоную покупцям отакі от ялиночки, вони зроблені з нитки і оздоблені. Також є інші іграшки на ялинку ручної роботи, обмотані такою вірьовкою, подушки новорічні, серветки на стіл, наволочки, і в'язані іграшки. І також брошки на пальто. Значить, тут представлені ми в основному новорічні іграшки. Техніки поєднані – вишивка, макраме і в'язання гачком. Стараюся робити в народному стилі, сучасним елементом. Майстриня принесли також їстівні атрибути свята. Зокрема, це імбирні та медові пряники на новорічну тематику. Від маленьких – за 10 гривень, до великих – подарункових варіантів – за 150. Той ярмарку було створити в музеї святковий настрій, щоб Різдво запанувало, можливо, на території нашого музею, залучити відвідувача не лише наших місцевих жителів, але і з усієї України. Новорічний ярмарок в Ужгородському скансені провели вперше. Наступного року його теж планують влаштувати, залучивши більше майстринь та товарів. Словацькі родини на Закарпатті почали готуватися до Різдва заздалегідь. Обов'язок батька – принести ялинку, діти мають її прикрасити. Жінки у цей час зайняті приготуванням традиційних страв, серед яких обов'язковими є бобальки. У процесі роботи співають словацькі колядки. У щедрий вечір за сімейним столом збираються всі члени родини, вечеряти сідають після появи першої зірки на небі. Голова сім'ї запалює свічку, вечеря починається зі спільної молитви, після якої їдять обладки з медом та часником. На різдвяному столі у словацькій родині є і традиційні страви – бобальки з сиром, маком та горіхами, суп із кислої капусти та сушених грибів, пісна риба і пироги. Вся наша велика родина збирається у бабусі. На стіл кладемо крачун, під нього гроші, щоб рік був багатим та ситим. Потім бабуся зв'язує ніжки стола і кладе під нього сокиру, щоб родина була дружня та нечиста сила обминала наш дім. Словацьких різдвяних традицій є дуже багато, і ми намагаємося дотримуватися тих звичаїв, які нас навчає бабуся. Після вечері словацька родина іде до церкви на різдвяну літургію, де звучить мелодія «Тихої ночі». У перший день Різдва у словацьких сім'ях чекають колядників. Зазвичай це діти і підлітки, які з вертепом та зіркою йдуть від хати до хати та сповіщають добру новину. Колядуватимуть вони аж до хрещення, після якого почнеться Масляна, період весіль та гучних забав. Інсталяція сцени Різдва у Віфлеємській стайні – давня європейська традиція. У регіоні Верхня Франконія Баварії, який вже 20 років співпрацює із Закарпаттям, невід'ємний атрибут святкового передріздвяного дійства – ясла. В Німеччині їх називають кріпами. Їх встановлюють не лише в церквах, але й у приватних будинках та на площах міст. Коли заходиш у будинок, в кожному з них є власні кріпи. Вони напрочуд різні. Найкращі, які я бачив, були оздоблені маленькими моторчиками, за допомогою яких рухались фігурки. Текла вода, весь механізм був схований під столом. Це були найкращі кріпи, які я бачив.
Зазвичай під час адвенту поблизу церкви кожна громада встановлює ясла. Виготовлення фігур для інсталяції стало справжнім мистецтвом. В Німеччині існують навіть музеї кріпів. Різьба по дереву – моє хобі. Я виготовив фігури вже для декількох громад. Місцевий бургомістр також звернувся до мене з таким проханням. І я виконав це замовлення. Під час адвенту фігури інсталяції змінюються. Спочатку зображується лише сцена благовіщення. Започатковану святим Франциском традицію виготовлення кріпів підтримали у багатьох країнах. А в місцевих школах Франконії проводять навіть відповідні курси. Цьому мистецтву я навчаю і дітей. Ще одна моя робота виставлена у школі. Але з дітьми ми виготовляли фігури з глини. Сьогодні ми насолоджуємося атмосферою свята народження Христа. Біля інсталяції Віфлеємської стайні часто проводять вертеп, який також належить до улюблених різдвяних традицій Німеччини. У вертепі беруть участь самі діти. Вони перевдягаються в персонажів різдвяної історії та втілюють образи її героїв. Таким чином вони візуалізують диво приходу Спасителя. Свято для маленьких закарпатців влаштували в дитячому санаторії «Малятко». Поки батьки робили фото для сімейного альбому, малеча розважалася. Діти змогли розім'яти пальчики, виготовляли ялинкові іграшки та розписували пряники, а ще танцювали та грали в інтелектуальні ігри. Я зробила свічку, шишку і на шишку свічку і прикрасила блістками. Я зробила сніговика, аплікацію, потанцювала, повеселилася. Такі вправи корисні для малечі, адже розвивають дрібну моторику та фантазію. Це є працювання і із різними елементами, і з клеєм, і пластилін, і ножниці. Дитина тим самим готується тримати ручку, і це є дуже важливо для неї, я так рахую. Маленьких відвідувачів та їхніх батьків пригощали кисневими коктейлями. Ці напої корисні для здоров'я, адже вони поліпшують імунітет та очищують дихальні шляхи. Він робиться на основі кореня солодки, а також яблучного соку. Це дуже хороша загальна процедура, тому що вона покращує всі обмінні процеси. За рахунок цього в майбутньому дитина буде менше хворіти гострими респіраторними захворюваннями. Також діти змогли покататися верхи на конику. На завершення свята зібралися у залі, де виступили з колядками перед батьками та персоналом санаторію. 200-й шлюб за добу зареєстрували в Ужгороді 23 грудня. Цей проект запровадили в Україні 29 липня минулого року. В Ужгороді вперше весілля за добу справили цьогоріч, 4 лютого. Зараз перед вівтарем дали одне одному клятву Катерина та Віталіс. І взяти собі за дружину Катерину? Так, звичайно. Чи є ваше бажання вільним, щирим та відкритим взяти собі за чоловіка? Наречені розповідають, від пропозиції до одруження пройшло 2 місяці. Тягнути із церемонією не хотіли. Та й наречений футболіст. Йому доводиться часто подорожувати, і зустрічі із коханою – рідкість. Ми вибрали цей варіант, тому що він для нас на даний момент підходив більше всього, тому що ми б неізвісно, скільки б так їздили, тобто б чекали підходящого моменту. Це дуже добре, що є для молодожонів така можливість, тому що у всіх бувають різні ситуації в житті, тому, особливо, якщо ми з різних країн, то це дуже замечательно, що є таке, як за один день. Загалом в Україні послугою «Шлюб за добу» скористалася 21 тисяча пар. Люди подають документи комунальному підприємству, складають з ними договір про укладання шлюбу. Тоді звертаються до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Наші працівники, які працюють у місті Ужгороді, підготовлюють документи всі необхідні і приходять на шлюб. Пілотний проект запровадили також у селі Кам'яниця Ужгородського району, а з наступного року реєструвати шлюб за добу розпочнуть у Мукачеві та Тячеві. Традиційний турнір «Кубок Діда Мороза» з дзюдо відбувся в Ужгороді. У спорткомплексі «Ужну» змагалися близько 150 спортсменів. Це діти віком від 7 до 14 років із Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської областей та сусідньої Словаччини. Переможці отримали кубки, медалі і дипломи, а також нові кімоно для дітей і тренерів. У командному заліку перше місце здобула команда Ужгородської дитячо-юнацької спортивної школи, друге – спортсмени зі Львова, а третє – зі Словаччини.